сонячна новинка на Розпакуй ТВ. Сукня з іспанським характером «Кармен». Три актуальних забарвлення, здвоєні розміри до 58-го та неймовірно жіночний дизайн. А ціна – усього 699 гривень. Сукня «Кармен» – це просто знахідка для справжніх жінок. Яскрава, жіночна, пристрасна, приковує увагу з першого погляду. Вільний силует додає стрункості і дарує свободу та легкість. Застібка на кнопках делікатно витягує силует, а широкий рукав на резинці додасть зручності та впевненості. Яскравий характер крою доповнений ніжними забарвленнями. На вибір – оливкове, жовте та кавове. Беріть одразу декілька, точно не помилитеся. Сукня не вийде з моди довгі роки. Додайте до свого гардеробу сонячний настрій разом із сукнею «Кармен». Три чудових забарвлення, неймовірно жіночний крій і гарантований гарний настрій. Сукня «Кармен» від «Розпакуй ТВ» усього за 699 гривень. Телефонуйте!